Я думаю, що до опонентів, особливо до жінок, треба ставитися з повагою. Я в минулому часі допускав деякі висловлювання щодо Юлі і шкодую по сьогоднішній день. Тому що коли емоції беруть гору, інколи краще промовчати. Жінки заслуговують тільки на повагу, навіть якщо це політичний опонент. Я не думаю, що красиво чи достойно, а тим більше для людини, яка обіймає президентську посаду, обговорювати фігуру свого політичного опонента. Чи як вони знущалися над картавістю Парубія, чи ще над чимось. Фізичні вади – це не та тема, над якою треба знущатися. Тому що це бумерангом може повернутися до тебе. Ми не винуваті. Я бачу багато батьків, в яких діти дауни. І вони їх нікуди не дівають. Вони з ними все життя несуть цей хрест, і вони за ними дивляться, і вони їх на ноги ставлять. І це дуже чесно по відношенню до цих дітей. Тому брати, принижувати людей через їхні вади – це дуже недостойно. Особливо, якщо ми претендуємо на те, щоб бути цивілізованою країною. Треба з повагою ставитися до кожної людини, а особливо до людей з особливими потребами, до людей з інвалідністю. І замість того, щоб розказувати, хто який там картавий, кульгавий, чи сліпий, чи дурний, краще передбачити кошти в бюджеті на облаштування інфраструктури для людей з інвалідністю, щоб людина могла до аптеки добратися, у тролейбус зайти, на ліфті десь піднятися, в адміністративну будівлю, щоб не сиділи в чотирьох стінах, тому що не можуть на возику нікуди з будинку без ліфта вибратися. Я думаю, що завдання державної політики має бути якраз спрямоване на вирішення проблем, які є у людей. Я теж міг би багато що сказати про Зеленського, але я на ніч глядя утримаюсь. А як швидко от приходить? Ви кажете, що зараз, можливо, і шкодуєте за тими словами, які, можливо, так з пересердя сказали. Не з пересердя, а емоційно. Гаразд. Інколи емоції шкодять. Ну, користуючись нагодою, у нас, звісно, не прощена неділя сьогодні, але можете і перепросити в кого. Я вже перепросив. Перепрошую, да. Перед кожним, кого десь в пилу політичної боротьби ненароком образив. Це без зла. У мене особливість характеру, я ніколи не тримаю зло. Я завжди... От мене прокурори учора в Борисполі виконують політичне замовлення, хочуть посадити. Молоді хлопці, дурні, молоді, не розуміють, куди вони голову сунуть, яку петлю. Хочуть посадити. Я вчора на них злився, а сьогодні я вже їм пробачив і забув. Бог їм суддя. Якби я пам'ятав, ви розумієте, хочеш жити нормально, ніколи не тримай в собі зло. Тому що це зло із середини тебе буде знищувати. Тому забув, плюнув і пішов далі вперед. Якщо ми будемо звертати увагу, щоб з кожним трати свої сили, кожен день, який тобі дає Господь, щоб зводити з кимось рахунки, це даремно прожити життя. Треба ті можливості, які є, використовувати на созидання, на створення, на те, щоб реалізувати свою мету в житті.